2-3 на користь іспанців. У Варшаві визначився переможець футбольної ліги Європи. Уперше за історію дніпропетровського клубу «Дніпро» команда вийшла у фінал, де поступилася іспанській «Севільї». За цим матчем спостерігала вся Україна. Та найбільше вболівали за «Дніпро» у рідному місті. Центр Дніпропетровська у день фінальної гри Ліги Європи перетворився на величезну фан-зону. На площі героїв Майдану, просто неба, трансляцію матчу дивилися на трьох вуличних екранах. Найбільший – площею 120 квадратних метрів. Уболівальники почали збиратися і займати зручні місця за 3 години до гри. Здесь весело і здесь чувствується дух футболу. Дома не почувствуєш такого. Так хочу їх морально підтримати, щоб вони виграли. Це вперше Україні, вперше Дніпропетровська команда вийшла в Лігу Європи. Хочу підтримати свій улюблений футбольний клуб «Дніпро». Здесь така атмосфера, буде багато людей. І дома не хотів сидіти, хочу здесь бути, в цій атмосфері, з людьми. У центрі встановили сцену, розігрівали фанів змаганнями з футбольного фрістайлу. Наймолодший 14-річний конкурсант, гравець поки що дворового футболу, виборов сувенір від улюбленої професійної команди. Шарф, Дніпро, тільки Дніпро, тільки побіда. Скажи, трудно було участвувати? Ну так, страшно, перший раз на сцену вийшов. Разом із земляками «Просто неба» трансляцію матчу дивився народний депутат, організатор цього футбольного свята Борис Філатов. Своє рішення не їхати до Варшави він озвучив, щойно ФК «Дніпро» вийшов у фінал. Слово своє дотримав. Це спеціальна трансляція, яка зв'язала між собою Україну. Тобто трансляція в прямому ефірі і на площадях йде в Дніпропетровську, звісно, в першу чергу, тому що Дніпр – це наш рідний клуб. Киев – это наша столица, Чернигов – наша северная столица, ну и, естественно, душа Украины – Львов. Поэтому мы связали через вообще телемост эти 4 города и хотели, чтобы в том числе все болельщики почувствовали единение в масштабах всей страны. Только Днепр, только победа – это не только девиз клуба, это девиз. Всього нашого міста і всіх дніпрян. Подивитися футбол разом із тисячами дніпропетровців прийшли військовослужбовці, які вже одужують після поранень, отриманих у зоні АТО. Ми приїхали вболівати за нашу команду, щоб вона сьогодні виграла. Госпіталь і госпіталь. Але одні стіни вони маленько надоїдають. Просто весело. Понимаєте? Готові? Несколько місяців в полі. 3, 2, 1. Ребята, все устали. На площі неймовірна кількість символіки Дніпра і неймовірні пристрасті. Вболівальники Дніпра не розчаровані грою, незважаючи на рахунок 2-3 на користь іспанців. Это все равно победа, они вышли в финал, они молодцы. Дальше будет лучше. Все равно они выиграли, они молодцы. Это победа. В первую очередь это победа, то, что мы вышли в финал. Это победа для всего Днепропетровска, для всей Украины. Это достижение. Точка Днепр, точка победа! Точка победа! Ну класно, согласіться, зіграли, молодці, блін. 2-3, ну все одно. За 23 роки це я перший футбол бачу, щоб так зіграла Україна. Серйозно, бомба. Майже 2 години футбольні пристрасті не вщухали. За підрахунками організаторів, трансляція матчу «Просто небо» у Дніпропетровську об'єднала близько 10 тисяч вболівальників. Усі розійшлися по домівкам за північ. Юлія Мельниченко, Едуард Макотер та Володимир Позняк. Новини 9 каналу.